Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Продовжуємо марафон з новинної студії. Для вас працюють журналісти «Фактів», «СТВ» та «Вікон СТБ». Я вітаю вас і далі про головне на цю мить. Українське військо минулої доби мало успіхи поблизу Кліщіївки, Одрадівки та Шумів. Це бахмутський напрямок. Наші захисники продовжують наступ, вибивають окупантів із зайнятих рубежів та закріплюються на досягнутих позиціях. Про це в ефірі національного марафону повідомив керівник прес-служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш. Російські війська не полишають спроб відбити втрачені ними позиції, постійно штурмуючи та завдаючи вогневих ударів біля Кліщіївки та Андріївки. Та Збройні сили України надійно тримають рубежі і завдають вогневого ураження противнику. Зокрема, сили оборони продовжують тримати під вогневим контролем ділянку траси Бахмут-Горлівка. Ми завдаємо вогневого ураження з усіх наявних засобів артилерійського вогню та безпілотних систем. Противнику значно складніше постачати різного виду забезпечення до свого угруповання на цьому напрямку, також до населеного пункту Бахмут, оскільки це одна з ключових трас на південному напрямку. Це такий перший дзвіночок, який вже досить ускладнив пересування та постачання на цьому напрямку, оскільки навіть якщо везе якась машина там боєприпаси або особовий склад, ну знаєте, використовувати цю дорогу, розуміючи, що поряд може лягти 155-мм фугас, ну не додає ентузіазму та мужності окупаційним військам. Тим часом на Лиманокуп'янському напрямку, повідомив Євлаш, минулої доби російські війська не провели жодного штурму, але продовжують надалі інтенсивно застосовувати авіацію. Що стосується артилерії, то ворог намагається працювати нею на максимально граничних дистанціях, адже боїться втратити своє озброєння. У Ростові-на-Дону росіяни розпочали нове судилище над 24 героями Маріуполя з полку Азов. За словами радника мера міста Петра Андрющенка, рашисти зроблять спробу засудити українських захисників на довічне ув'язнення. Російська влада інкримінує бійцям силове захоплення влади та участь у терористичній організації. Як наголосив Андрющенко, такі звинувачення виглядають цинічно, адже громадян України країна-окупантка звинувачує в захопленні влади в Україні. Торік понад 2500 українських воїнів, які героїчно захищали Азовсталь, опинилися в російському полоні. Частину вже вдалося звільнити. СБУ повідомила про підозру Валентинові Грибіну. Він був особистим адвокатом Медведчука та Шарія, яких підозрюють у державній зраді. Також Рибін відомий як адвокат беркутівців, яких судили за розстріл учасників Революції Гідності. А нині колаборант влаштувався до окупаційного уряду на Херсонщині, очолює один із департаментів так званого Міністерства інформполітики. Після 24 лютого 22-го Рибін утік, як повідомляє Рух Чесно, до Іспанії, користуючи з привілеєм як батько трьох дітей. Звідти писав пости в соцмережах із закликом до українців не чинити спротив російській армії. Згодом переїхав до окупаційної Херсонщини, де нещодавно від партії «Єдина Росія» намагався виграти незаконні вибори. Правоохоронці повідомляють, що тривають комплексні заходи із затримання Валентина Рибіна за притягнення його до відповідальності. Ніколи не голосував за Путіна та «Єдину Росію», бо, каже, брешуть. Утім, за їхнім наказом покірно рушив на безглузду війну проти українців. Військовополонений Роман певен, йому просто пощастило лишитися живим, нехай навіть зазнавши кількох поранень. Нині він свідчить Службі безпеки України та сам не розуміє, заради чого вплутався в усе це. Удома на мобілізованого чекає дружина, яка, почувши в слухавці його голос, заледве втрималась від істерики. Ну, вони на підприємстві принесли, а начальник уже домой привез. 46-річному водію хлібовоза Роману повістку про мобілізацію приніс особисто керівник. Спочатку, розповідає, вони стояли на Луганщині, а нещодавно підрозділ стрімко перекинули на Запоріжжя. Вам як-то об'яснили вашу перебувку? Ні, взагалі нічого не об'ясняли. Построїли, посадили, сказали, їдьте на Запоріжжя. Навіть не сказали, куди. Як з'ясувалося, їх кинули стримувати наступ українського війська. Утім, вже за кілька день він, зазнавши поранень, із кількома поплічниками опинився у полоні. Во время виходу мені пуля в ногу прилетіла. Ну і слід осколок від міни. І все. Ночі намагалися вийти, але
Уже мішок був закритий. Після цих поневірянь та митарства Роман поринає в роздуми про безглуздість війни, яку розв'язала його країна. Нічого тут зробити. Я тут не був, я сюди не збирався. Може бути, коли-небудь би приїхав і то віддохнути куди-небудь на морі. Але не явно не з такими цілями. І ця війна взагалі, ну, чесно скажу, відлично мені, вона ні к чому взагалі. Чоловік певний, за Путіна ніколи не голосував, і партія «Єдина Росія» йому не до душі. Ось, приміром, узимку, каже, її представники влаштували показове шоу з його дружиною. Як вони віднеслись, наприклад, от ми допомагаємо мобілізованим. Мені жена позвонила, говорить, да, прийшли, допомогли. На камеру дві чурки розкололи, сложили в сарай. Камера ушла, я не ушли, і більше їх не було. Чоловік телефонує дружині, аби повідомити, що живий, здоровий. Жінка на межі істерики. Ти тільки держись. Все нормально. Все. Рома. Да спокойся, Ромочка, все. Держись. Все, успокойся. Господи, помоги, я молюсь. Сегодня Слава приходил, мы с ним договорились в церковь в субботу идти. Все, успокойся. Жив, здоров, все нормально, отношения хороші. Роман, із яким нині працюють слідчі СБУ, певнить, після повернення додому за жодних обставин на війну більше не поїде. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Екс-голова Верховного суду України Всеволода Князєва, якого підозрюють в отриманні хабаря у майже 3 мільйони доларів, апеляційний суд залишив у СІЗО. Утім, зменшив розмір застави на 10 мільйонів гривень. Адвокати просили для свого підзахисного цілодобовий домашній арешт, а сам Князєв запевнив, що тікати не планує і бідкався. Немає грошей навіть на те, щоб оплатити собі у СІЗО інтернет, бо всі його рахунки заблоковані. А без доступу до мережі, відповідно, не може готуватися до засідань. Суд, вислухавши як захисників судді, так і прокурорів, вирішив залишити Князєва під вартою. Утім, уже втретє зменшив розмір застави. Цього разу з 55 мільйонів гривень до 45. А початкова сума, нагадаю, була 107 мільйонів гривень. Очільника Верховного суду детективи НАБУ затримали у травні. Як зазначили слідчі, це відбулось просто на гарячому при отриманні хабаря у розмірі майже 3 мільйони доларів. Після затримання Князєва звільнили з посади очільника Верховного суду. Злочинну схему ухиляння від мобілізації викрили у Запоріжжі. Як повідомляють у ДБР, її організував екс-військом через своїх колишніх підлеглих і медиків, які ставили чоловіків призовного віку неіснуючі діагнози. За даними ДБР, У урологічному відділенні міської лікарні швидкої екстреної допомоги клієнтам видавали підроблені документи про нібито проведення операції. На підставі цього ВЛК ухвалювало потрібний для ухилення від мобілізації висновок. За даними ДБР, зловмисники встигли надати такі послуги щонайменше 40 потенційним призовникам. Більше того, дехто з ухилянтів не посоромився оформити групу інвалідності для отримання ще й грошової компенсації від держави. Утім, їм тепер доведеться доводити свої захворювання на повторній військовій лікарській комісії. Працівники ДБР провели з десяток обшуків у дотичних до схеми працівників медзакладів. Колишньому військовому загрожує до 10 років за ґратами. Слідчі працюють над встановленням усіх фігурантів цієї оборудки. Реабілітація українським кіно на Прикарпатті у приватній клініці, де більше як рік лікують поранених захисників, провели сеанс фільмотерапії. Лікували показом кінострічки «Довбуш». Це один із найуспішніших українських фільмів. За місяць прокату він зібрав понад 50 мільйонів гривень. Терапію для військових у шпиталі проводив один із головних героїв стрічки – Олексій Гнатковський. Очнувся, в ушах дзвенить, в глазах туман. Я розумію, що мені треба їхати назад, включити передачу. Нема чим. Водій американського бронетранспортера Арсен зазнав тяжкого поранення на передовій. 2 години під мінометним обстрілом він лежав на полі бою, аж поки його не евакуювали. Руку довелося ампутувати. Я підтримався весь бой, поки не прилетіла протитанкова міна. Вибили ми туди, де треба було. Хлопці пішли далі. Ну, а я до лікарні попав. Нині тут, у шпиталі, військовий чекає на реампутацію. Його кінцівку готують до протезування. Як я от з цими пальцями, отак я і носу.
руку подаю імпульси. Андрій брав участь у контрнаступі на запорізькому напрямку. У бійця були тяжко травмовані нога і рука. Приліт типу танку, просто вирвало кусок м'яза. Я ногу зразу не відчув, побачив багато крові, видірнув турнікет і швидко наклав турнікет. Поки я накладав турнікет на ногу, мені зразу прилетіло по руці. Тут уже більше року безкоштовно лікують та реабілітують поранених захисників. А днями до шпиталю завітали ще й з кінопоказом найпопулярнішої української стрічки «Довбуш». Тут мало місця. Ходіть сюди, четверо. Хлопці, давайте сюди. Олексій Гнатковський, актор Франківського театру, який виконав у фільмі роль брата Олекса Довбуша Івана, складає стільці. Готує імпровізований кінозал для трьох десятків військових, які разом із ним дивитимуться стрічку. Я є обрежок. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки обігами Божі. Історію про карпатського повстанця, який боровся із польською шляхтою, знімали 5 років. Завершили до повномасштабного вторгнення. Це фільм про звитягу та нескорений дух українців, який став пророчим, каже актор Олексій Гнатковський. Були простими пастухами, простими робітниками, і вони взяли зброю, щоб захищати свою землю. Нарешті ми бачимо себе, українці, бачимо себе красивими, бачимо себе сильними, бачимо себе мужніми, ті, які готові боронити свою землю. Ми дивимося в дзеркало історичне. Першими цей фільм побачили на передовій військовослужбовці 68-ї єгерської бригади імені Довбуша. Кіно спочатку планували показати після перемоги, але вирішили не зволікати. І українці українське кіно оцінили. За місяць прокату фільм зібрав понад 50 мільйонів гривень. Мені дуже не подобається фраза «українське кіно». Тому що це, знаєте, вона до неї так українське кіно, це зразу так треба підтримати українське кіно. Знаєш, воно якесь таке на милицях таке здається. Я дуже мрію, щоб українське кіно це було наряду з іншими фільмами. Тобто ми йдемо дивитися кіно. Уже українське, польське, німецьке, там Голлівуд і так далі. Ну, головне не російське. Такі кінопокази, кажуть психологи, це не лише про спільний перегляд, а й про підтримку. Це один із способів реабілітації поранених захисників. Позитивні емоції, вони надають можливість перемкнутись від того, що від поранень, від думок про війну, примкнутись на щось таке позитивне. Окрім того, це про увагу, це про повагу, коли приїжджає виконавець центральної ролі. Бійці із захватом дивляться стрічку. У ній, кажуть, справжня боротьба за свободу. Все один в один, як зараз в Україні. Там реально такі козаки. Гори, історія, все таке, як там люди все живуть, які. Як ці поляки хотіли там віджати Україну, потім в них нічого не вийшло. Герої надихають. Вони, можна сказати, для нас є якимось ідолом. Тобто, якщо б їх не було, від чого б ми відштовхувались? Нас не було б того натхнення і не було того бажання захищати своє, захищати рідне. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини. 1 жовтня – День захисників і захисниць України. О 9 ранку вся Україна зупиниться. Президент Володимир Зеленський закликав вшанувати масштабною хвилиною мовчання усіх, хто поліг у боях за незалежність. Нагадаю, цьогоріч День захисників і захисниць в Україні відзначатимуть у нову дату – 1 жовтня. Президент зазначив, загальнонаціональна хвилина мовчання на пам'ять про полеглих героїв має стати нашою новою традицією. І це всі новини на цю мить. Більше вже за 15 хвилин. Марафон триває.